За добу у Збройні сели України знищили 36 артсистем, 12 БПЛА, 3 танки та ліквідували майже 700 російських окупантів. Станом на 5 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 231 тисячі 700 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4062 одиниці. Бойових броньованих машин було знищено 7 тисяч 917. Артилерійських систем 4288, РСЗВ 656, засоби ППО 395, літаків 315, гелікоптерів 309, автомобільної техніки та автоцистерн 6865, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня. 3614. крилаті ракети 1264. спеціальна техніка 598. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до зсу. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!